Шараут всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу. Ви на каналі Trap.ua. І сьогоднішній випуск присвячується. І сьогодні я вам розповім, хто такий Shy Glizzy. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Адже все, що я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! Mama, I really came from poverty. Without a permit, this shit. Driving in exotic cars to my funeral. She said I'm a gentleman and I'm a boss. Nigga, I die. A real nigga, I die. Because this chopper hold a hundred. Young Hefe Holmes, це Glizzy Glizzy, бейбі, він дійсно трепить бейбі. Сьогодні ми поговоримо про Shy Glizzy та його шлях до успіху. Дитя тренчів, який спить в обнімку з екстенда глоком і завжди готовий до будь-яких ситуацій. Dope Dealer Rhyme Killer. Якби мене попросили в одному реченні сказати, хто такий Shy Glizzy, я би сказав це так. Улюблений трепер твоїх улюблених реперів. Shy Glizzy теж сміливо можна віднести до кращих кокаїнових реперів. Мелодичний та ненапряжний флоу Shy Glizzy разом з історіями про доп-ділинг на худі зробили своє діло, і на сьогоднішній день його кар'єра репера йде вгору. Але багато людей кажуть, що Shy Glizzy дуже недооцінений виконавець. На його рахунку фіти з такими зірками, як Tory Lanez, Jeremiah, Ty Dolla $ign, ESG, Meek Mill, Dave East, A Boogie with the Hoodie, Trey Songz, NBA Youngboy, Lil Uzi Vert, G Herbo, 2 Chainz та A$AP Rocky. Мені хочеться плакати, наскільки душевно Shy Glizzy стелить на бійці і чому він досі не мегапопулярний. Слово «Glizzy» має два значення – «хот-дог», як його називають в DC, та на сленгу це означає назву зброї, наприклад, «глок». А так як наш талант носить блінг з глоком на шиї, тому це другий варіант – «gang shit». Маркіса Монте Кінг, більш відомий як Shy Glizzy, американський репер із South East Washington, DC. На диво, він не із Атланти. Народився 1992 року. Його батька у віці 19 років вбили до його першого дня народження. Його виховувала вулиця, матір і бабуся, а також в нього є троє братів. З юного віку молодий шутер потрапляв у вуличні халепи. У віці 16 років він сів на 14 місяців за пограбування і відправився у колонію для неповнолітніх. Його найбільше натхнення – його дядько, який теж був наркоділком /репером. Full-time hustler, full-time dope boy. До репу він був на вулицях і йому виражали свій респект Yo Gotti та Lil Boozy. Також він кидає свій шараут French Montana та Lil Durko. Shy Glizzy рідко дає інтерв'ю, бо його не цікавлять пусті балачки і різний булшіт, а лише гарний вайб та гроші. Песо Дінеро Гвала Гвала. Він є мусульманином та поважає Коран. Він хотів написати книгу, але все закінчилось куплетом треку. І він вирішив стати репером. Damn, son. З 2011 року він почав випускати релізи, і перший із них був No Brainer. Поки він релізив мікстейпи, його помітив журнал Complex та поставив його в список 10 реперів, до яких треба придивитись. А на його мікстейпі Ло були фіти від Beat Billionaire, Project Peta та Valet, на якому були треки, які заїдали в голові, і це звучало як дуже достойний проект. Четвертий його мікстейп Fly Money був колабом з Хосе Гуапа, а п'ятий мав куплет від Trinidad James та продакшн від Speaker Knockers, Rip Knock. У 2013 році журнал Complex знову про нього нагадав у статті 15 реперів, які повинні отримати контракт. На другій частині мікстейпу Ло трепати на бітах йому допомагали Migos, Міста White on White, Yo Gotti, Starlito і Kevin Gates. Звісно, що знайомі для вас імена. На сьомому мікстейпі він заявив, що він тут надовго, і заволодівши куплетами від Young Thug, Plies, Gare Gare, PV Longway та Young Scooter. Непогана компанія зібралась. Музика, під яку тільки бейкити соду та фасувати товар. У 2015 році Shy Glizzy був на обкладинці XXL з такими виконавцями як Dash Low, Fetty Wap, Goldlink, Rory Tink, Vince Staples, Kid Kid, K-Camp, OG Mako. Всі, хто розривали хіт-паради в тому році, yeah, baby. В свою чергу, Shy Glizzy завжди прагнув відкрити двері для реперів із DC.
У 2017 році він випустив EP «World is Yours», а вже у 2018 році вийшов його дебютний альбом «Fully Loaded». Особисто мені зайшов цей альбом, а також мікстейпи із серії «Have a Quiet Storm», «Covered in Blood», хоча у нього просто дофіга крутих треків. На його дебютному альбомі були куплети від NBA YoungBoy, Lil Uzi Vert, Young Thug, Gunna і Rick Ross. І він отримав багато позитивних відгуків від фенів і критиків. Shy Glizzy має унікальний флоу, і те, як він літає по біті, багато про нього говорить. У Shy Glizzy багато ненапряжених треків. І якщо ви хочете замінити Кізару у своєму плейлисті, слухайте Shy Glizzy. І будуть з вас люди, точніше будуть з вас трепери, gang shit. Його трек «Do You Understand» Story Lane з Ганою – це шедевр. Free Ganna, free YSL. «Take Me Away» – ще один бенгер, який треба зацінити. Вуличні історії Shy Glizzy про те, як він хаслав на вулиці, але залишався справжнім і помре справжнім. Він сумує за своїми друзями, яких забрав цей гангста лайфстайл, тому він завжди носить чапа з собою і каже, що не треба його провокувати. І перед тим, як його осуджувати, треба подивитися йому в очі. Також він каже, що ці гроші нічого для нього не значать, тому він не проти витрачати їх на дизайнера. Ще один крутий трек, який допоміг кар'єрі Shy Glizzy, це трек «Crew» з Goldlink'ом та Brentom Fayez'ом. Музика Shy Glizzy про важкі часи, випробування, які випали на долю молодого хефа. Але треба рухатись далі, не дивлячись ні на що, і чейсити ці банкроли, бо дім в Беверлі-Хіллз сам на себе не заробить. У нього знатно підгоріло, коли лейбл Lil Uzi Vert виставив йому рахунки за записані та релізнуті треки. Він написав у дірект Lil Uzi, але той морознувся, тоді він на весь інстаграм послав на три літери Jay-Z та його лейбл і сказав: «Слухай сюди, Lil Uzi Vert, перед тобою людина, яка не платить за гостєві куплети. Тобі це ясно, ідіота кусок?» Далі він сказав, що ці репери багато на себе беруть і перезуваються в повітрі. Його трек «Bankroll» був присвячений вбитому реперу «Bankroll Fresh». Ще один цікавий факт. У 2012 році Shy Glizzy дісив Chief Keef на його біті «Тріхана», і цей трек називався «Три мілі». Зараз би це назвали клауд-чейсингом, але Shy Glizzy цим прикував до себе увагу. Більшість його проєктів залишились непомітними для великої аудиторії, як це було з його тейпом «Quiet Storm». Незважаючи те, що на його трек «Awesome» у 2014 році залетіли 2 Chainz та A$AP Rocky, на який сама Beyoncé зробила кавер, він не використав цю можливість, щоб стати суперзіркою. Менш вагомий шанс у нього був, коли він залетів на ремікс треку «Young Jeezy Funeral». А його трек з Goldlink'ом навіть номінувався на Греммі. Shy Glizzy витратив багато років на те, щоб бути там, де є він зараз. Але я думаю, цей виконавець ще не раз нас всіх здивує. З вами був Swaggy, який міністр флексу, ви на каналі Trap.ua. І пам'ятайте, ці вулиці надто холодні, тому не забудьте Puffer та Ніну. Let's get it, let's go, Glizzy Gang!